Добрий день, Василь Григорьович. Що ви скажете по сьогоднішньому? Сьогодні намагалися провести Федіну Оксану за вказівкою пана Головка, голови державної адміністрації. І, знаєте, звіриними тропами намагалися провести свою людину для того, щоб потім комунальна власність перейшла в приватні руки. Це почерк банди Петра Порошенка, саме так вони і працюють. І, слава Богу, дослухались до громадськості, бо навіть члени комісії сьогодні дікаранком дізналися про оце внепланове засідання, де вже було наказано провести цю Оксану, проголосувати за неї. Звичайно, це незаконно. Люди розумні, члени комісії, юристи взагалі юридичної академії не прийшли сюди, знаючи, що це безлад. Взагалі не прийшли жоден із них. А члени комісії, розумні люди, вони дійсно поклали на департамент зараз умови конкурсу, передає обласній раді, обласна рада затверджує умови конкурсу. І після цього ця комісія засідає і буде обирати найдостойнішого серед заєстовуючих. Громадськість проконтролює, звичайно, щоб це була найліпша особа, ну як порядна особа, а не людина, яка завідомо йде для того, щоб розпродати комунальну власність в приватні руки. Я зробив запит для того, щоб ознайомитись з списком претендентів на цю посаду. Так от, на сьогоднішній день настільки ведеться ручний режим, що одного з представників, який сьомий в цьому списку, хоча він і пройшов всі конкурсні відбір, але на превеликий жаль, його на сьогоднішній день в відповіді, інформаційному запиті, просто його викинули. Ось його документи, а ось і тут його в списку просто немає. Будь ласка. Дякую.